Вітаю, друзі! Ну що, мене доволі давно не було в ефірі. Ви, мабуть, вже трошки скучите за мною встигнули, так? Є таке, так? Ну, бувають такі моменти, коли трошки не до прямих ефірів. Я постійно випробовую щось нове. І останнім часом випробувала нове на Ютубі, розраховуючи на те, що мені вдасться потоваришувати з алгоритмами Ютубу. Але останнім часом мені здається, що це нікому взагалі не вдається. Окрім тих, хто відверто платить за перегляди, за коментарі і за все це, всі оці речі, підписки. Я знаю, як це робити, але я ніколи цього не робила. Я вважаю це трошки принизливим, якщо чесно. І що ти сам не можеш заробити собі переглядів, собі коментарів і все таке, то це вже, дійсно трошки принизливо. Платити комусь, щоб тобі накрутили всі ці показники, всю ту статистику, ні, це не для мене. Але справа в тому, що з Ютубом зараз доволі важко потоваришувати. З ним важко мати спільну мову. Я пробувала там вести прямі ефіри і буду ще вести. Так що я буду то тут, знаєте, так, фігаро тут, фігаро там. І буду і тут прямі ефіри вести, і там прямі ефіри. На Ютубі я маю на увазі. Всюди потрошки цих ефірів буде. А також будуть окремі відео, навчальні і майстер-класи. Все, як я звикла робити і до цього. Але я постійно пробую нові формати, я не сиджу на місці. Я постійно щось випробовую. Мені так подобається, я випробовую ці, скажімо так, ці інструменти, які пропонують нам з соціальні мережі, щоб ми могли просунути себе, свій контент. Дякую за вподобаєчки, мої любі друзі, дякую. І давайте так, давайте як оці мости, ці блогери, почнемо з того, що я з вами... Привіт, Наташенька! З того, що ми з вами привітаємося, я бачу, ви приєднуєтесь, я дуже вдячна вам за це і за вподобайки вдячна. І буду ще більш вдячна за ваші підписки, за те, що ви будете ділитися моєю трансляцією і запрошувати своїх друзів подивитися, поспілкуватися. Адже спілкування – це завжди добре, тим більше, що спілкування у нас виключно доброзичливе, виключно на добру, гарну тему. Ми не будемо спілкуватися ні про що таке похмуре і дуже нудне. Ми будемо спілкуватися про творчість і взагалі про все, що підіймає настрій. Отже, друзі мої, якщо у вас є ідеї, пропонуйте ідеї для теми цього прямого ефіру, а я трошки розповім, що я зараз роблю, що ви бачите на своїх екранах, поки ви там думаєте, про що мене запитати. А я потім буду думати, що ж вам відповісти. Я вам трошечки розповім, що я тут таке витворяю зі своїм в'язанням. А я витворяю дуже незвичний для, скажімо так, для нашого інтернет-простору, в'язального інтернет-простору, незвичну таку роботу, але дуже-дуже звичну, дуже типову для інтернету англомовного, європейського або для Сполучених Штатів. Я в'яжу пуловер на основі бабусиного шестикутника. У мене на каналі, тут в моїй стрічці, на Ютубі, всюди можна подивитися майстер-класи. На Ютубі вже 3 ефіри були присвячені з докладним пошаговим майстер-класом в'язання бабусиного шестикутника і капюшону до цього пуловера. А сьогодні я вже виклала, годину тому я виклала свіженький майстер-клас, як стабілізувати горловину пуловера, щоб вона
вона не розтягувалася. В будь-якому виробі пов'язаному буває така річ, як розтягнута горловина. Ось сьогодні я щойно поділилася дуже крутим лайфхаком, яким користуються всі відомі бренди. Не тільки я підглядала це у відомих брендів і мала змогу, я знайшла, де це зробити. І ще у нагоді став мій досвід у пошитті одягу, у тому числі одягу трикотажного. Так, що заходьте на мій YouTube, будь ласочка, не можу викласти тут майстер-клас, тому що він 22 хвилини, а як ви знаєте, TikTok, ну, зможе проковтнути лише 10 хвилин відео і не більше, ну, не більше того. Отож, за новим лайфхаком, який допоможе вам в'язати гарні речі, які не будуть своєю горловиною походити на ослячі вухи, заходьте на мій YouTube канал і, будь ласочка, долучайтеся, дивіться, навчайтеся, а я завжди рада відповідати на ваші питання, завжди рада з вами спілкуватися. Ну, ось такі привітання. Ще раз дякую за ваші вподобайки. Ще раз дякую за те, що ви долучилися. Я бачу вас доволі багато. Я дуже-дуже дякую за те, що ви зі мною. І я впевнена, нам з вами буде дуже цікаво. А зараз я ось так презентувала вам свій пуловер, але я ж вам його не показала, бо так же ж нічого не зрозуміло. Добре, я покажу вам, що в мене зараз в роботі, але майте на увазі, що він все ще в роботі і все ще не було зроблено достойне блокування, гідне його блокування. Це пуловер на основі, як я вже казала, бабусиного шестикутника. Пуловер з двох дуже гарних видів пряжі. Бачите, ось це один шестикутник, а це інший шестикутник. І вони становлять два шестикутники, становлять половинки переду і половинки спинки відповідально. Отже, і я додала до цього пуловера. Цю ідею я підгледіла в інтернеті, не буду казати, що вона виключно моя, але я її доробила. Отже, я додала капюшон. І це зробило цей пуловер більш молодіжним, спортивним, цікавим, оригінальним. Тобто тут є ще капюшончик. Ще не дуже гарно лягли всі стовпчики, але ж я кажу, не було ще блокування, а блокування буде виключно вологе. Я пару використовувати не буду, тому що це напіввовняна пряжа. Тобто, якщо у вас у складі пряжі є хоча б нацик на синтетику, то блокувати ці вироби ви маєте, мусите тільки як синтетику. Інакше можна зіпсувати свій виріб. Ну, отже, бачите, ось така гарна річ, тут з капюшончиком. Так, зараз що я зроблю зараз? Я вже капюшон зробила, я вже обробила горловину, вже всі шви зібрала. Тут в мене залишилися рукавчики. Рукавчики будуть незвичайні. Дякую за вподобайки. Рукавчики будуть незвичайні, рукавчики будуть 3 четвертих. Тобто тут додам резиночку. Ой, привіт, моя гарнюнечка. Я так рада тебе бачити у мене. Дякую. Так, і вже тут почала резиночку в'язати ось тут знизу, і це буде резиночка. Так, привіт, мої смайлики. Яка милота. Дякую. Резиночка з рельєфних стовпчиків з одним накидом. І також буде оброблені рукави. Оскільки ця робота доволі яскрава, доволі контрастна, мені захотілося трошки приглушити ці кольори. Ну, дивіться, а то буде, може, ви пам'ятаєте, хто любить серіал «Великий зрив», «Большой зрив», «Большой зрив». Да, там, де доктор Купер і все таке, і він якось нарядився на вечоринку в костюм ефект Доплера. Ось щоб не бути трошки ефектом Доплера, як то доктор Купер.
Я ось, бачите, капюшончика зв'язала темним. Отут спереду додала більш широку смужку темну. Зроблю темні резинки на рукавах і знизу. І буду вважати, що це все ж таки не ефект Доплера, як то в серіалі комедійному казав дуже відомий всім актор. Що ще? О, я ледве не втратила свій гачок. Що ще я можу вам сказати, друзі? Основне полотно пов'язане гачком 5,5. Але коли я ще зараз почала оздоблювати низ, я перейшла на гачок 4,5, тому що так краще в'язати резиночку. Вона буде більш пружньою, хоча пряжа дуже м'яка. Як я в'язала капюшон? Та тут взагалі нічого важкого, складного нема. В мене на каналі YouTube є окреме відео. До речі, там була трансляція на YouTube. Я ж кажу, я всюди пробую свої сили. І пробувала на YouTube. На YouTube трансляції. Ну, то таке, ну. Але я не здаюся. Ну, отже, там є окреме відео, яке присвячене саме в'язанню капюшону. В'язати капюшон. Це, мабуть, найпростіше, що можна вигадати взагалі-то. Ну, ось дивіться, дівчата, кому цікаво і не дуже хочеться переходити і дивитися на Ютубі, хоча там все пошагово показано. Я тебе теж, моє сонечко. І я сподіваюся, що у тебе все гарно, бо зараз дуже складні часи, я все розумію. Так ось. Дивіться, тут ж були два шестикутника. Ось я їх склала, я зв'язала, зробила шви на рукавах. Вони зроблені, до речі, шви. Перескокую, ну ладно, стрибаю туди-сюди. Шви зроблені тут наружу, не внутрі, вони знаружи, з лиця. Тобто вони видні і вони зроблені гачком. Це теж така цікавинка цієї моделі. Далі. Ух ти ж моя бідненька, ти не спиш. Півтретя ночі ти не спиш. Моя ж ти дорогенька. Ну, я буду сподіватися, що мій ефір вартий того, щоб не спати в півтретю ночі. Ну, так от, дивіться, і ти, моє сонечко, то теж. Я взяла, зміряла обхват своєї голови і половину обхвату виміряла ось тут. Отут відмітила маркерами. Це мій був розріз для горловини. І вздовж нього я набрала стовпчики. Тут все просто, стовпчики з одним накидом. І так і в'язала. Далі, якої висоти або висоти, не глибини, висоти має бути капюшон. Ось, тобто, ось цей розмір. Тут теж все просто. Ваш особистий, моя гарненька. Я теж дуже рада, що я тебе побачила. Ну ось, берете сантиметрову стрічку і просто змірюєте, робите мірку від сіля і до плечей. Ось так, ось міряєте себе, і ось це буде ваша висота вашого капюшону, ваша індивідуальна, бо у кожного своя. Ось тут, яка глибина капюшону? Ну, тут, дівчатка, є таблиця, але я таблиці, ну, я дивилася на таблицю, але в мене трошки більше вийшло. Ось дивіться, у мене вийшла глибина капюшону. Ну, майже 25 сантиметрів. Це майже відповідає табличці. Там 24, у мене 25 сантиметрів. Тобто, як для капюшону, це дуже гарна річ. Тим більше, що, ну, як на мене, ну, як мені. Мені маленьке, і тобі щира подяка. Від цього серця дякую. Дуже рада тебе бачити. Ну, так ось, маленькі капюшони мені не пасують. Мені пасують тільки такі капюшони, що трошки не спадають на плечі, такі більш романтичні, більш гарненькі. Я такі собі в'язала. Але ж кожна майстриня має орієнтуватися на те, що їй пасує, і на те, що їй, ну, більше підходить. Як наші справи? Ой, нормально. Нормально. Ай,
Пам'ятаєш дуже відомий ще совдепський фільм, як то казали, по сравнению з Бубліковим, просто прекрасно. Ну, правда, все хорошо. По сравнению з Бубліковим, все хорошо. Я не та людина, що зараз буде на щось жалітися і щось таке казати. Що все погано, що щось там чогось не вистачає, щось там страшне, ще щось. Усіляке буває, жале. Дякую, я тебе теж, моє сонечко. Я кажу, але якщо спитаєш, як наші справи, я тобі скажу, що я із-за этого, ну, трошки не зрозуміла, сонечко, через що, ну, ти або поясни в коментарях, або я трошки не зрозуміла. Так ось. Дивіться, я незабаром запущу нову рубрику, і, мабуть, це будуть прямі ефіри. Прямі ефіри присвячені чому? Консервації. Я розумію, що дехто з вас ще не розпочинав сезон, хтось тільки щойно посадив і. Ой, а що з моєю лампою сталося? Щось вона відмовилась працювати. Добре, Бог знає. Так ось. Нова рубрика буде присвячена чому? Консервація. Так, сезон ще не розпочався. Ще немає ні огірків, ні капусти, ні помідорів, нічого. Але є каші. Я вас здивувала? Я завжди на позитиві, Люба. А інакше не, ніяк. А коли виходжу в ефір, то позитив вже 200%. А інакше ніяк. А чого виходити, щоб псувати комусь настрій? Ні. Псувати настрій сама собі я вмію. А псувати настрій вам я не вмію і не хочу. Це таке. Ну так ось. Нова рубрика і консервація каші. Каші, дівчатка, друзі, каші, ви уявляєте? Я так вирішила. Я вже замовила. Я замовила новий ключ для консервації, бо мій приказав довго жити. Щось з ним таке трапилося. Ну, коротше, все, йому хана. Заказала кришки нові, замовила і буду робити консервацію. Справа в тому, що минулому році я натрапила в інтернеті, в ютубчику. Дякую за вподобайки. Я натрапила в ютубчику на дуже гарні рецепти консервації каш. З перловою крупою, з гречаною крупою, з овочами, без м'яса, з овочами, тільки каші з овочами. І но справа в тому, але справа в тому, що це було аж десь в жовтні місяці. Я вже все переробила, настільки вже втомилася від тої консервації. В мене десь 200 банок було. І ми все, мабуть, майже все з'їли, уявляєте? Це теж для нас рекорд. Що консервація 200 банок, що майже все з'їли. Це рекорд, рекордний рекорд. А та зима, яку нам обіцяють, буде ще та зима. І ось я згадала, я коли надумала замовляти новий ключ для закатки, для консервації, я згадала про цей рецепт консервації каш без м'яса. Тому що тушонку без автоклави, яка якось стрьомуюся закатувати, я на це не зважаюся. Ні, я так не можу, я побоююся. А ось каша, ну, з овочами, ну, це трошки, ну, це таке. Це не так стрьомно, як консервоване м'ясо. Отже, враховуючи, яку зиму нам обіцяють, то я ще минулої зими ми запаслися балоном отим таким, не маленькою пічкою, а таким балоном. Він нас і в цьому році виручав, таким газовим. А ми на ньому готували вже, і в цьому році вже теж, ну, було, вирубали. Ну нічого, посиділи, та й пройшло. Та, мабуть, і пройде. Так ось. І я думаю, ось таке до того, як розпочнеться сезон консервації очей, я розраховую законсервувати каші. Щоб так, знаєте як? От вона ж готова в баночці, дістав. Розогрів швидесенько пару хвилин, що там навіть на тому балоні, що там розігріти. І там, я не знаю, або тушонку додати, або яйця, ну щось таке, щоб і ту ж консервацію солене щось, і вже сім'я сита буде. Тож, ну ще нав'яжу тепленьких шкарпеток, ще тепленьке, це все буде гарно, все буде гарно.
Тебе консервація ніколи не виходить. Тато таке. Я буду знімати, заходь. Заходь на мої прямі ефіри, заходь. У мене там, якщо погортати, в мене ще з прошлого минулого року, вибачте, залишилися відео там, де я консервувала. Я дуже люблю консервувати. Мені це дуже подобається, а ще дуже люблю випічку. Взагалі-то готувати дуже люблю. І я в минулому року доволі багато викладала відео на цю тематику на своєму каналі. А тепер думаю, що буду ще більше викладати, тому що це доволі популярна тема, і мені здається, що саме тема заготівлі на зиму буде неймовірно популярна. Ну, а що робити, коли нас ставлять в такі умови? Ну, треба тільки готуватися. Так, і пристосовуватися. Дякую. І випічка не твоя. І це дуже просто. І це дуже просто. Просто, мабуть, не було поруч людини, яка б могла тобі показати, як це просто. Заходь, Люба, я тобі все покажу і все розповім. І не тільки тебе. Я тобі всім покажу і всім розповім. Нема нічого простіше, ніж випічка, ніж консервація. Насправді це неймовірно просто. Дякую за вподобайки. І за підписки дякую, дівчатка, ви неймовірні. Так що я ж кажу, якщо, сонечко моє, ти кажеш, що в тебе не виходить консервація і випічка, але ж ти в'яжеш, ти створюєш красу своїми ручками золотими. І я впевнена, що все інше. Якщо щось одне чудове в тебе виходить, то, як то кажуть, у талановитої людини все талановито виходить. Просто, ну, не було такої нагоди в тебе навчитися, як це. О, та я тільки за. Давай на ти. Зі мною взагалі можна на ти, друзі. Ну, ми ж то всі свої. Ну, що таке? Я тільки за. Так що зі мною на ти, друзі. А то інакше я відчуваю, що я така стара тітонька. Сиджу, щось тут нове тут кажу. Ні, зі мною, будь ласочка, на ти. Мені буде трошки приємніше. Дякую, дякую, любий, за вподобайки. Дякую, що ти мене дивишся, знайшов хвилиночку. Я знаю, як тобі зараз важко, але ти знайшов хвилиночку і дивишся. Дякую. Дякую, сонечко. Ну ось, друзі, усіляке буває, так що планів багато. Позитиву, ой, позитиву велико. Багато теж і нікуди він не подінеться. Ну, мені так здається, і я вважаю, що якщо виходиш в ефіри, треба віддавати позитив, і він тобі повернеться. До тебе повернеться. А, Марія. Та я ж не Марія, мрія. Це мрія, це мечта, в'язана мечта, в'язана мрія. Це отак, не Марія, мрія. Трошки інакше. Машенька, тобто доченька у тебе Машенька, так, Марійка? Дуже гарна, дуже. Дякую за такі гарні слова. Ну, я вже почервоніла. Так, все, так. Так, моє сонечко, так. А скільки твоїй донечці? Я взагалі, як побачила твої фотки, я думала, ти сама ще маленька донечка. Мене звуть Євгенія, Женя. Просто Женя. Так, а мрія, тож псевдонім, в'язана мрія. Багато, до речі, багато хто плутає. Я потім вже думаю, ну, мабуть, я не дарма так назвалася мрія, бо багато хто плутає з Марія. Ну, нічого, вже так залишиться, бо багато де мене вже знають. Так, от зараз я зараз впаду з кресла. Тобто ти хочеш мені сказати, що твоїй донечці 23? Не може бути. А фото ті, що в тебе профілі, то твоїй донечці, то я не тебе бачила. А якщо тебе, Боже, ти що, її в пелюшках народила? Тобі щоб 5 рочків було, дівчинка моя. Ну, якщо їй 23, 45? Так яке нове може бути, якщо мені 44? От у травні мені буде 45.
Яке новий може бути? Ми ж з тобою однакові. Мені зараз 44, а ось в травні, так, в травні буде 45. Що, яке там новий? Ми однакові. А моїй донечці в цьому року буде 17. Я її трошки пізно народила. Не повірите, друзі, я коли народжувала свою доньку, першу дитину, мене в роддомі називали, це таке огидне слово, але я вам скажу, старородящая. Уявляєте? Мені було цікаво, я другу свою дитину, синулю, йому зараз 6, я вже й в іншому місті, в іншому пологовому будинку народжувала, і я б хотіла побачити, ну це інші, зовсім інші жінки, вони таких слов не використовували. Як би вони мене називали, коли я його народила? Так. 26, а дочі 23, зрозуміла. А мої 17 і 6. Я донечку народила в 28. Так, а синулю в 38. Ось, в 28 мене в пологовому будинку назвали в одному. Дуже поганий, до речі, дуже поганий. Нікому би не радила. Чуть не вгробили нас обох там. Ну добре, пережили. Так мене там старородяще назвали. А якби вони мене там побачили через 10 років, коли я народжувала синулю в 38, я навіть не знаю, як би вони мене назвали. Це було б щось жахливо. То якщо я була старородяща, то 38, мабуть, я не знаю, мабуть, вони слів таких не чули. Ой, я зрозуміла. Ну таке, все усіляке буває у житті. Буває дуже кумедно. А що робити? У тебе теж двоє. Мені теж так. Я завжди хотіла дочки-синочки. Отак. Так. І дочку, і синочка. Ось дочки-синочки є. Дякувати Богові. Дочки-синочки. Так, друзі. Ось так в нас сьогодні трошки буває і кумедно. Так. Такі кумедні спогади бувають з минулого. Ой, господи. Ну, то таке. Ну, мабуть, жіночі спогади. Якщо хтось дивиться, може, і комусь буде нецікаво дізнаватися такі подробиці. Ну, а це ж життя. А що робити? Життя є життя, всіляке буває. Ну що, друзі, у вас взагалі-то якісь питання є? Ну, хоч про в'язання, а не про в'язання. А взагалі щось. Ну, про щось. Може, про мене, може, ще щось. Питайте, гарний настрій. Сьогодні причудово сьогодні погода. Вчора була така гроза, чудова весняна гроза, справжня. Такий воздух був смачний, такий насичений озоном, такий смачний був ввечері. Ну, взагалі-то. А весна в цьому році неймовірно гарна. Просто неймовірно гарна весна. Все квітне. Ну, вже абрикоси в нас вже закінчили. Все, відійшли. Зараз вішні, яблуні, слива. Ось у мене перед вікнами все. І яблуня, і слива, і вішня. Все є. Все, абрикоси, все є. Все таке красиве. І уявляєте, після грози, який аромат був. Та неймовірно, можна було впасти просто. Неймовірний аромат. Весна, ну, причудова, температура чудова, така комфортна. І я ж кажу, якщо ще ось так потримається, ну, трошечки, ну, через місяць можна буде вже огірки закривати. Ну, якщо не чекати, щоб дуже подешевше такі стали, то через місяць вже можна буде. Ще в цьому році хочу спробувати, буду взагалі, кулінарні експерименти. Я не знаю, чи хтось з вас пробував закривати редиску. Я ніколи не закривала, але в цьому року хочу спробувати. Дякую, дякую за вподобайки. В цьому році хочу спробувати закрити редис. І буду рецептом з вами ділитися. І в мене таке є бажання, щоб робити це в прямому ефірі.
Ну, а потім, як завжди, друзі, ви зможете знайти всі мої прямі ефіри в записі на Ютубі. Як би він себе дивно не поводив, то Ютуб. Все одно я його не кидаю, бо вже стільки в нього вклала, що кидати його просто вже неможливо. Хоча я більше не розраховую там на якийсь успіх, на щось ще таке. Ну, таке. Ну, є, бо багато вклала в нього. Тому нехай вже є, нехай вже буде. Але розраховувати на якісь там просування я не розраховую. Щось у нього проблеми. На минулому тижні дуже відомі блогери сварилися і жалілися на те, що на Ютубі були серйозні збої. Неможливо було нормально запустити прямий ефір і відео загрузити, скачати. Хоча у той самий день, як вони казали, в них були проблеми, я вийшла нормально. Але на наступний день у мене вже були проблеми з прямим ефіром. На прямий ефір я зайшла не одразу. А коли зайшла, були такі поміхи вже, таке було, що я, чесно, я вважаю, що тільки втратила там час у той день. Хоча дуже хотіла поділитися цікавою та корисною інформацією. Я не просто так, особливо в Ютубі, я не просто так заходжу на ефіри. Якщо зараз я просто спілкуюся з вами, показую в'язання, то на Ютубі у мене майстер-класи, там камера стоїть інакше, і там видно, буквально видно все, як я роблю, всі мої рухи, все можна подивитися, я все описую, і дівчатка там радяться зі мною за все, що стосується в'язання. А тепер я маю надію, що ми з вами будемо спілкуватися і за все, що стосується кулінарії, бо я маю намір розширити свої публікації, сферу своїх публікацій, сферу своїх відео, трансляцій, і зробити більш широку таку на аудиторію. Ну, тому що інтереси у мене не обмежуються тільки в'язанням. А я каже, мій чоловік, ти ж вмієш, ну так покажи те, що ти вмієш. Ти вмієш готувати, ти вмієш консервувати, вмієш робити гарну випічку. Ну, то покажи це. Ну, чого ти зациклилася лише на в'язанні? Ну, і справді, я звикла слухати свого чоловіка, він чоловік мудрий в мене, розумний. І ось тепер я до цього готуюся, готую ефіри, готую матеріали. І так, щоб всім було цікаво. Так що анонс я зробила. Дівчатка, хто любить готувати, хто хоче навчитися готувати, хто хоче навчитися консервувати, гарно, щоб не бахало. От чесно, щоб банки не взривалися. Це до мене. В мене банки не взриваються. Чесно кажу. От я зараз не хвастаю. Але ну, я ж кажу, це тільки тому, що все має бути чисто і все має бути стерилізовано. Чистота – це залог того, що банки взриватися не будуть. Єдине, що можу сказати, ну, в деяких випадках, але все одно в мене такого не було, бувають, пишуть, що погані кришки бувають для банок. У мене в минулому році одна пачка кришок попала, і там, мабуть, 10 я викинула. Да, штук 10 я викинула, бо вони були не того розміру. Під закатом вони гнулися і втрачали форму свою. Тобто, форма була, мабуть, там і декілька міліметрів, але це відігравало свою роль. Кришка вилітала все в мусор. Ну, ось така мені пачка трапилася, але все одно жодна за минулий рік з десь 200 банок жодна в мене не бахнула. Ну, таке. Я цим пишаюся, але я одразу скажу вам, що роботи там ого-го. Якщо я запрягаюся вже з консервацією, то це на декілька годин, а то й на півдня. То дивлячись, що робити і як робити, ну то так, дивлячись за рецептом. Тобто, дівчата, не тільки дівчата, а що дівчата? Я знаю, що хлопці ого-го і в'яжуть, і готують, і молодці.
І що дівчатам повчитися у хлопців буває, так що приєднуйтесь, буде цікаво. Роблю анонс, буде не тільки в'язання, буде ще багато смачного і цікавого. Буду все вам розповідати, все вам показувати буду. Дякую, дякую. Стільки вже вподобайочок так, і я дякую всім, хто зараз зі мною приєднався і поділився моїм ефіром. Це дуже-дуже круто. Друзі, ви дуже щирі, ви неймовірні. Я вважаю, що ви взагалі найкращі у всьому світі. У нас люди такі щирі, такі відверті, з такою великою душею, з таким серцем. Так. Все буде гаразд. Так. Так, а тепер про в'язальні плани, про кулінарні плани я вам розповіла. Потім вже залишилось тільки показувати вам. А тепер буду розповідати про плани в'язальні. Ну, такі деревенькі у нас. Сьогодні, як ви бачите, деревеніти я можу довго. Єдиний недолік, я не взяла стакан з водою. Бо коли так теревеніш, то стаканчик з водою, склянка з водою, це просто необхідно, а я не взяла. Ну ладно, якось вже буду впораюсь так. Ну також, ось, що стосується в'язальних планів. Я планую і надалі знімати глави аудіокниги. Знаю, небагато шанувальників, тільки майже, можна сказати, що це в'язальні естети і в'язальні гурмани. Так, це, мабуть, для них, друзі, не ображайтеся інше, кому не подобається, але це так. Цим подобаються аудіокниги про в'язання. Ну, зрозуміло, це тільки ті, хто дуже такий погружений в цю тему, занурений по саму маківку, і ця тема вже як вторе дихання в'язання, і хто цікавиться цим вже на професійному рівні, не просто так якусь там дрібничку пов'язати. Це ось таке, бо інформацію я викладаю в своїх аудіокнигах, коли записую аудіокниги, це ж інформація не моя, це інформація відомих в'язальниць, відомих американських в'язальниць. Одна Елізабет Циммерман, я вже багато разів казала, Елізабет Циммерман, відома в'язальниця, яка навчила всю Америку в'язати без перебільшення, саме американки так кажуть і вважають. Інша Дебора Ньютон, зараз я по главах записую, викладаю в себе на каналі в Ютубі її книгу. Вона довгі роки співпрацює з журналом Vogue, а це ви розумієте, це вам не морзілка, як то можна сказати, це серйозне видання і це співпраця з цим виданням, це мрія, мабуть, багатьох дизайнерів. І ось вона та, що в'яже своїми руцями і займається розробкою дизайну в'язаного одягу. Багато років добилася того, що багато років співпрацює з журналом Vogue. І вона видає свої книги і проводить курси. Раз на рік в Сполучених Штатах у неї курси. І я вважаю, що мати можливість отримати інформацію від такої майстрині – це дуже круто. І використовувати таку інформацію – це велика можливість створити щось особливе. І перейти на новий рівень, а може отримати якийсь поштовх своїй творчості, розвитті. Вибачте, ну ви зрозуміли. Коротше, це що стосується книг. Ну, поки що цю не до кінця записала, але продовжую записувати. У неї ще є книги, потім знайду, якщо знайду, то знайду і знов-таки буде в перекладі на українську мову. Буде знову на моєму YouTube-каналі. А що дозволяє TikTok, то буде дякую за вподобайки, Ельвіра, дякую, щиро дякую. То буде і тут. Але сьогодні, мабуть, знаєте, з чим я зіткнулася? Може, хтось з вас теж зіткнувся? Я сьогодні
Багато разів намагалася завантажити в TikTok відео до 10 хвилин і не змогла, бо він якийсь глюк трапився, бах якийсь, я не знаю, бах, мабуть. Він мені писав, що відео більше 10 хвилин, але я точно знаю, що воно менше 10 хвилин. 9:34, якщо бути зовсім точною. Там була дуже цікава інформація, але я сьогодні за цілий день так і не змогла завантажити це відео. Так що, кому дійсно потрібно і цікаво дізнатися інформацію по в'язанню Дебор Ньютон, цю нову книгу, ну, будь ласка, заходьте на мій YouTube. Бачите, щось на YouTube не працює, а щось не працює в TikTok. І доводиться ось так якось плавати між одним, між іншим, якось так обирати дещо, завантажувати, дещо пройде, дещо спрацює. Отже, це стосується книг. Далі, що стосується моїх в'язальних проєктів. Я вже викладала, я вже показувала, і вже є і опис докладний, і схему викладала шкарпетки бабусин садочок. Дуже гарненькі, такі класнючі шкарпетки виходять. Вона вже готова. Можна побачити її у мене на сторінці. Такі вони молочно-білі з червоними трояндами, тому і бабусин садочок. Тому що дуже такі, дуже милі. Трошки романтичні і дуже милі. Дякую за вподобайки, щиро дякую. Ну так ось. Ось такі шкарпеточки, мені я одну пов'язала, все розповіла про цей проєкт, але треба ж зв'язати іншу. З цим завжди проблема, тому що другу шкарпетку я завжди в'язати не люблю. То, мабуть, на день-два я просто зникну і буду тупо дов'язувати шкарпетку, щоб закінчити проєкт, бо не дов'яз. Я не люблю ще більше, ніж в'язати і другу шкарпетку однакову. Недов'яз я взагалі не переношу. У мене не має бути недов'язаних проєктів. Я люблю, щоб все було дов'язане і дороблене. Отже, шкарпетки я дороблю. Цей пуловер я вже майже зробила, трошки залишилось. Я ж кажу, сьогодні опублікувала майстер-клас, як стабілізувати горловину, бачите? Додавши ось таку мережевну стрічку, щоб горловина не розтягувалась. Як це зробити, можна подивитися ось прямо зараз на моєму YouTube-каналі в майстер-класі лайфхак, щоб горловина не розтягувалась. Він таку назву і має. Будь ласочка, заходьте дивитися, навчайтеся, ділюся опитом, своїм досвідом, щиро від всього серця. Якщо є питання, то задавайте або зараз, або в коментарях під моїм відео на YouTube. Я завжди і всім відповідаю. Так, йдемо далі. А тепер проекти ці, які я тільки планую. І, звісно ж, вони будуть всі, як завжди, у мене. Хто ще не звик, то щойно підписався. Ви маєте на увазі, що всі проєкти мої йдуть у прямому ефірі. Тобто я що не роблю, я виходжу в ефір або в TikTok, ну більш в такому режимі, як ви бачите, просто в'їжджу, а в YouTube я пристосувалася, там же камеру виставляю так, щоб було видно саме мої руки зверху, все, що я роблю, саме в форматі майстер-класу. І там прямо в прямому ефірі, в прямому ефірі можна задавати мені питання і отримувати відповіді про все, що вас цікавить стосовно в'язання. Отакое. Так, перший мій проєкт, який я планую почати, буде з дуже непростої пряжі. Глава з книги Дебор Ньютон, яку я опублікувала щойно, вчора, сьогодні майстер-клас, вчора глава аудіокниги. Бачите, я не сиджу на одному місці рівненько на дубці, я постійно щось роблю. Ну так ось, вчора була глава книги Дебор Ньютон, яка була присвячена пряжі. Вона таку має назву «Все про пряжу». І там дійсно багато цікавої інформації. І ось, якщо спиратися на цю інформацію, то мені
предстоїть в'язати з доволі важкою пряжі. Вона мені подобається візуально і на дотик. Це суміш віскози і бавовни. Дуже шовковиста, дуже гарна, дуже цікава пряжа. Теж повторного використання, і на це всі мої сподівання. В чому біда в цій пряжі? Біда цієї пряжі в тому, що вона дуже тягнеться. Розрахувати петлі на неї дуже важко. Буває так, що в'яжеш і зразочок, і розраховуєш, і все, а вона все одно, в готовому виробі витягується. Бо от як мені вчора буквально написала дівчинка в Ютубі, на 3-4 см в неї витягнувся пуловер з цієї пряжі. І все гарно, але незважаючи на зразок. Ось таке. А це пряжа повторного використання. Я взяла великий пуловер, пов'язаний з нею, такий з косами. Дуже цікавий вибір, до речі, був у бренда зв'язати з цієї пряжі пуловер з косами і великим таким подвійним коміром. Ну, хто я, щоб судити великі бренди? Ладно, пов'язали, то й добре, я не шкодую, я ж ним скористалася цим пуловером. Я його розпустила. Отримала дуже цікаву пряжу, доволі так непогано. Пуловер в'язати не хочу, я хочу зв'язати топ. Гарний топ на літо, бо пряжа чим гарна? Віскоза з бавовною. Бавовна вбирає вологу, тобто коли спітнієш, ну звісно, це перевага. Це натуральне волокно. Віскоза, не віскоза, вона холодить трошки. Так, вона не така гарна в літніх виробах, як бамбук, який має ще антисептичні властивості, але віскоза теж гарна, і вона трошки холодить. І ось це поєднання, і така вона шовковисту структуру має, і більш такою, наче струмочок така тканина, вона струїться, така гарна виходить, полотно гарне виходить. Але, я ж кажу, є особливість, дуже тягнеться. А оскільки це повторне використання, ну, я маю таку надію, що воно вже витягнулося, як тільки могло витягнутися. Ця пряжа, я вже з неї пов'язала, її вже обробили, я її вже розпустила, намотала в моточки. Мені здається, що вже більше розтягнутися, ніж вона могла, вона навряд чи вже потягнеться. І тому, мені здається, я пов'яжу зразочок, і мені буде вже простіше з нею працювати, з цією пряжею. Бо ну не може вона тягнутися просто до безкінечності, до нескінченності якоїсь. Ну, воно ж теж має свій якийсь фініш, свої можливості тягнутися. Ну, ось так, буде складна пряжа, але хочу топ. І хочу топ такий цікавий. Знову буде складання, тобто це буде не кругла кокетка, і це буде не зверху донизу або знизу вгору. Це буде, як завжди, 4 деталі, тобто перед спинка і 2 рукави. Я вже пригледіла собі модель, і якщо вам цікаво, заходьте на мій телеграм-канал, там безліч, просто безліч цікавих моделей для в'язання. І ось от буквально нещодавно я викладала журнал з тією моделлю, що я для себе пригледіла. Можливо, ви навіть згадаєте, яку я буду в'язати. Дуже цікаво, чи вгадаєте, чи ні. Ось цією моделлю мої підписники вгадали. Я щойно задала питання, і мені одразу сказали, ти будеш в'язати ось це таке строкате, таке смугасте. І так, і вгадали, так. А ось мені тепер цікаво, а чи вгадають вони, що я буду в'язати з цієї пряжі. Але я ще не показувала пряжу. Тоді я показала 2 матка і спитала, і дівчатка одразу, вже трошки мене знають, і вгадали, що ж я таке буду там ваяти цікаве. Це було доволі приємно, бо, ви знаєте, згодом, чим гарні соціальні мережі, коли ти активно, не просто так, а ведеш активно соціальні мережі. Тому що навколо тебе утворюється таке коло твоїх однодумців.
людей, яким ти подобаєшся, які тобі подобаються, і ви вже починаєте друг друга так розуміти один одного, що це неймовірно, адже вас розділяють величезна відстань, а ви такі близькі. І все це дякувати інтернетові. Так, добре, йдемо далі. Це був анонс мого першого проєкту. Топ. Ну так, тому що літо, і я таки, я все бідькалася, що немає в мене пряжі на літній проєкт, це тільки зимове, все тільки тепле, і я не можу нічого знайти гарненького, щоб пряжу пов'язати щось на літо. Але все ж таки, порившись в своїх закромах, своїх в'язальних там кишенях, я знайшла пряжу і ось буду в'язати топ на літо. Інший проєкт, він незмінний. Я про нього казала і я про нього вам нагадаю. Це буде гарненький пуловер для синулі до школи. Такий собі, доволі тоненький, але гарненький. Пряжа гарненька, я її теж повторного використання. Той пуловер, великий чоловічий пуловер, я розпускала теж в прямому ефірі. Дуже цікава пряжа. Напіввовняна, м'якенька і доволі нестабільно, тому що, ну, я так бачу, як вам сказати, напіввовна, я етикетку викинула і не глянула, але вона така м'яка і так на розрив так швидко рветься, легко. Я вважаю, мабуть, там взагалі то вовна. Ну, теж таке. Дуже, дуже м'яке, але воно не косюче. Дуже, тому що дитині я б косючу не взяла в роботу. Дуже гарно і для синулі, і колір такий. Ну, я ж кажу, це був чоловічий светр, і чоловічі светри я розпустила. Тож, другий проєкт – це синулі. Ну, а третій проєкт – це майже стабільно в мене буде ще пара шкарпеток або мітенок, або і те інше. Бо і те інше маленькі проєкти, і вони закінчаються набагато швидше, швидше, ніж светри і пуловери, навіть дитячий пуловер. Хоча він з доволі цікавим візеруночком, але тим не менш. Ось такі в мене плани, друзі. Все це буде у вас на очах, все це буде в'язати в прямому ефірі. І буду показувати на кожен, як на цей виріб у мене вже купа майстер-класів в Ютубі, так і на всі інші візерунки, складання, все я показую в ефірі, все у мене можна подивитися. І, до речі, все безкоштовно. Я вже неодноразово стикалася в інтернеті, не тільки в TikTok, в YouTube, а з такими поглядами майстринь, що, ну, я чомусь навчилася, я не повинна вам щось безкоштовно розповідати. Якщо ви щось хочете дізнатися, то заплатіть мені за це. Я не засуджую, я вважаю, це правильний підхід. Правильно, людина має на це право. Людина навчилася, людина довго тренувалася, людина пробувала, помилялася, виправлялася, багато чого робила. Ну, можливо, колись і в мене будуть свої особисті курси. Я про це мрію, але, ну, поки що я вважаю, що поки що зарано. Поки що зарано. Але якщо у когось є бажання, то вже можете надсилати мені запити. В особисті повідомлення пишіть мені. Надсилайте запити, якщо ви хочете, щоб я попрацювала окремо, особисто, з вами. Без аудиторії, тільки з вами. Це таке можливе. Але це вже буде не безкоштовно. Ну, вибачте. Все інше я даю безкоштовно ось в інтернеті. Так, вітаю, друзі, всім, хто знову приєднався до мене, новенькі. Дуже вам рада. Так, стільки вже натеревеніла. Ой. Стільки вже натеревеніла, що вже би і водички випити, а склянки не взяла. Ось така я. Тітьоха не взяла. Ну, добре.
Ну, добре, будемо так продовжувати. Все одно більше 2 годин в мене в ефірі не вийде, бо ще багато вправ. Ще багато вправ. Сьогодні, я не знаю, вийде в мене і не вийде. Бачите, доволі швидко просувається робота. Резиночка знизу, оздоблення, резиночка на рукавах. І мені б так хотілося сьогодні його вже випрати і відправити сохнути. А далі вже тільки зняти і показати вам, що ж там ото вийшло таке. Бо без належного блокування то показувати не дуже гарно. Є речі, які взагалі можна не блокувати, але це не той випадок. Вологе блокування тут просто необхідне, просто must have для цього пуловеру, інакше він нормально виглядати не буде. Пряжа пружна, пряжа дуже цікава, склад цікавий. В руках в'яжеш, тримаєш долоням тепло-тепло. Незважаючи на те, що подивиться, воно ж наче, ну, може буде видно, наче сітка така пов'язана. І я навмисно це робила, я навмисно взяла великий гачок, щоб полотно виходило таким рихлим, таким, наче сітка, сітчатим таким, сітчастим. Мені це подобається. І об'ємний вийшов цей пуловер, доволі об'ємний. Для експерименту, для суцільного експерименту в'язального, для інтуїтивного в'язання, а це виключно інтуїтивне в'язання, ця модель. Тут не було ані схеми такої, яку малюють для розмірів. Нічого такого тут не було. І сперше та я розповідала на інших своїх ефірах, можна подивитися, я розповідала, що перша схема, яку я знайшла, була взагалі схибна, вона була неправильна. Мені довелося все виправляти. Дякувати, що хоч небагато було виправляти. Бо я зіткнулася з тим, що є такі дівчата, що якщо і викладають безкоштовні майстер-класи, то викладають їх негарно, нечесно, викладаючи ту схему, по якій пов'язати це неможливо, а потім показують гарну роботу і кажуть, що саме по цій схемі пов'язано. А виявляється, що ні, не по цій і неправильно. Ну, добре, я тій майстрині вже нічого не писала, нічого не казала, хоча, ну, я просто не конфліктна людина. Хоча мені це, ну, звісно, мені це не сподобалося. Ну, навіщо так робити? Ти або знімаєш якісний майстер-клас того, що ти вже вмієш, того, що ти знаєш, що ти зв'язала, от в'яжеш, в тебе вийшло, ти поділилася. Не вийшло. І все одно поділилася, ну, припустимо, я так роблю. Якщо навіть в мене якийсь фол повний, повний якийсь провал, я все одно розповім і скажу, що ось так і так, дівчата, або пряжа не та, не та, або візерунок до тої пряжі не пасує, або схема неправильна, або опис в журналі. А таке в мене було. Я зіткнулася з тим, що в відомому журналі був неправильний опис. І про це я теж розповідала в одному з своїх відео. І це також довелося виправляти. Або ти кажеш все це відверто, чесно і ну, відкрито, або ти, ну, навіщо ти тоді це все робиш? Тільки щоб набрати якісь лайки і просмотри, а що? Ну, люди спробують, ну, не вийде. Ну, я ж кажу, я пройшла повз, я промовчала. Ну, то припустимо. А є ж люди, які не промовчують і напишуть багато чого нецікавого. Ось, я тут зіткнулася з тим, що в мене батарея скоро сяде. Тільки я можу піти в ефір, не зарядивши повністю мобільний. Ну, це я вмію, це в мене таке вдруге трапляється. Я була впевнена, що я її зарядила. Але ж я сьогодні знімала майстер-клас, я монтувала майстер-клас, потім викладала його в Ютубі. Ну, звісно, я посадила батарею. І ні, щоб зарядити її, ні, ну це я ж не шукаю легких шляхів. Так, да, і таке зі мною буває. Так, і не хочеться зробити дуже-дуже широку резинку, бо це не для цієї моделі.
Я ж кажу, інтуїтивне в'язання, коли все будується, все в'язання, вся модель будується лише на примірянні. Це інтуїтивне в'язання. Вся ваша модель будується на примірянні, то що ви примірюєте. Якщо це можливо, якщо ви в'яжете окремі деталі, ну тобто перед спинку рукави, то тут все. Ну, інтуїтивно не вийде, ну, ви не можете в процесі приміряти. Тут або ви в'яжете зверху вниз, тобто або кругла кокетка, або реглан зверху вниз, або ось так гачком з бабусиних трикутників, або ніяк. Ну, я маю на увазі, що не вийде пов'язати інтуїтивним методом, інтуїтивне в'язання використати, якщо у вас окремі деталі. Просто та тоді зв'язати все, зібрати, приміряти і отримати пшик, що нічого не вийшло? Ні. В такому випадку треба тільки все прораховувати. Не вийде. Так просто наобум, ну просто треба бути готовою до того, що тобі доведеться все розпорювати і починати знову. Не думаю, що комусь з вас це до вподоби. А що стосується дов'язання з гори донизу, тобто або кругла кокетка, або реглан зверху вниз, і я саме наголошую зверху вниз, або не знизу вверх, бо тоді теж доведеться зв'язати весь тулуб, два рукави з'єднати і тільки наприкінці з'ясувати, коли вже дов'яжеш до кінця, з'ясувати, що теж схибила і це неправильно. Ні, тільки кокетка або реглан зверху донизу, або ось цей цікавий експеримент з бабусиними шестикутниками, який так популярен, я знову кажу, це так популярен в Європі і в Америці, в Сполучених Штатах. Ну, бо дуже простий спосіб в'язати, і навіть з заплющеними очима це можна пов'язати. Навіть людина, яка зовсім ніколи ніщо не в'язала, може пов'язати кардиган або пуловер на основі бабусиних шестикутників. А якщо долучити фантазію, підключити фантазію. Ну, ось як я додала капюшон. Ну, хоча я бачила такі ідеї раніше. Ну, взагалі-то зліпило разом декілька різних ідей, які я бачила в різних місцях, і все це можливо, і це ось це виключно інтуїтивне в'язання. Тут приміряти можна, регулювати можна, в процесі, не розпускаючи повністю деталі, можна пов'язати доволі гідну річ, гідну того, щоб ви її носили. Дякую за підписочки. Гідно того, щоб ви її носили. Можна, от в такому разі можна. А в всіх інших випадках, коли треба складати деталі, зшивати потім їх, ні, там треба робити зразочок і все прораховувати. Там нічого так виправити не вийде. Ну, це я ж кажу, це така авантюра, цей пуловер-авантюра. Мені вона сподобалася. Це така відпочивалочка від моїх в'язальних складних проєктів. Тому що сильно буду в'язати, там треба буде прораховувати. То буду в'язати, там треба робити зразок і теж рахувати, щоб він не був схожий на мішок для картоплі. Бо це цілком можливо станеться, якщо я не прорахую, він розтягнеться. Я ж кажу, пряжа складна. А це, ну, це відпочивалочка. І як відпочивальний проєкт, цілком гідний результат я отримую, ну, як мені здається, мені подобається. А те, що я отримала пряжу з двох речей, один був пуловер, а одна дуже велика, ось це була дуже велика гарна накидка, а світло-блакитний то був пуловер. І я отримала дуже велику кількість пряжі на всі мої забаганки. Тощо, ну, скажу так, я могла в'язати спицями. Коли в'яжеш спицями, пряжа йде набагато менше. Розход пряжі набагато менше. А я тут могла, як хочеш фантазувати, я обрала гачок, пряжі пішло не, ну, просто, ну, дуже багато. І я захотіла капюшон, я його зробила.
І мені зараз на все вистачає, і мені ще вистачить, мене ще залишається і світло-блакитна, і темна така, кольором морської хвилі пряжа. У мене ще великий, це ж таке маленьке, а ще великий моточок в мене залишається, і там можна буде зв'язати. Ну, шапку з цього не пов'яжеш, бо пряжа м'якенька, і ця резинка, вона не буде тримати форму, і на голові вона триматися не буде. То таке. А ось мітенки пов'язати, або може десь мітенки і снуд, ну там може вийде і те, і інше. Ну, просто так. Бо пряжа, я ж кажу, дуже м'якенька і форму не тримає. У кожної пряжі свої особливості, їх треба враховувати і підбирати під модель. Ось під таку об'ємну, вільну, доволі спортивну модель ця пряжа підходить ідеально. А під щось, що має тримати форму, якось, ну, шапка, ну, припустимо, зверху може і бути доволі вільна така, свободна форма. А резинка ось тут, на голові, взагалі-то шапка якось має триматися на голові, триматися оця пряжа не буде. Навіть якщо взяти маленький розмір спиць, я думаю, і пов'язати щільно резинкою, все одно гарного результату ти з цього не отримаєш. Ну, то таке, у кожної пряжі своє призначення. Що, один пуловер був такий легесенький? Так. Що, один пуловер був такий легесенький? Що інша накидка теж була м'якенька, легесенька така, і, ну, просто прямокутник з декількома швами. Тому розпускати було дуже просто, дуже легко. Мені сподобалося. Було легко це зробити. І отримала купу якісної пряжі. Дуже зекономила і отримала гарний результат. Я ще не здивуюся, я вже вам казала, а на Ютубі казала. Я вже не здивуюся, якщо моя донечка, любима донечка моя, забере цей пуловер, бо він з капюшончиком і такий рукавчик такий короткуватий. Ну, навмисно короткий. Не просто так, навмисно. Бо пряжі вистачає, я ж кажу, і приміряння робила. Так ось. А ми з нею не так небагато різнімося розмірами. На щастя для мене, звісно. Тож вона може і забрати в мене той светрик, але вже ж, звісно, ближче до осені. Бо зараз у нас спекотно. Дякувати вчорашній грозі. Вздохнули трошки, подишали воздушком. Зараз знову буде спекотно. Не знаю, друзі, яка у вас там погода, а у нас от якось так. Але гроза, ну, не те, щоб дуже. От мені писали вчора, так, з інших міст, спілкувалися з інших міст, була така сильна, у багатьох була сильна гроза. Дуже. А у нас так, такої, ну, була і була. Квіточки трошки напоїла і добре. Так, щоб, ну, нічого такого не трапилося. Там обіцяли і шквали, там, і ще щось таке, похолодання. Нічого такого немає. Ну, на щастя. На щастя, все гарно. Все добре, добра, гарна весна. Дякувати Богові, гарна весна. Я давно такої не пам'ятаю, щоб так гарно було. Будемо чекати на гарний урожай. Правда ж? Якщо буде гарний урожай, то буде багато у нас у господині роботи, так? Будемо працювати, будемо досвідом ділитися. Чотири, так, чотири рядочки я вже зв'язала. Привіт! А ти що, кудись ходив, так? Тебе не було? Що кудись ходив? Чи повернувся? Ну, я рада. Був зайнятий? Зрозуміла. Я все розумію. Не то, що співслово. Так. Знову.
Так ти ж наче вже, ні? Щось смачненьке. Аж я зголодніла. Ну я рада, приємно. Ой, ну бува. Ну, як я тільки за, я тільки за. Якщо щось смачненьке, я тільки за. Аж мені захотілося. Ой, ти ж. Ой, хай йому грець. Я зрозуміла. Все зрозуміло. Така. Так, я зрозуміла. Ну що поробиш? Ну така, така вона праця. Ну що зробити? Нічого тут не придумаєш. Буває. Ось, що найогідніше, що найчастіше так і буває, що всі плани рушаться, просто. Буває так. Найчастіше так. Щось собі там наплануєш, а воно потім тільки бац і все. Але нічого. Це хто? Ну, Льоша хорошо, не Лена. Хто такий Льоша? А, все, не пиши, я здогадалася. Я пам'ятаю цього Льошу. Все. Все, не пиши, я зрозуміла. Бач, яка я розумна. Так, ну то таке. То таке, то буває. Я тобою пишаюся, любий. Навіть і сумнівів не мала, що ти зможеш це зробити. Так. Прям. Отак. О. Молодець. Поважаю. Знай наших, як то кажуть. Ой, господи. Ой, друзі, чого тільки не буває у світі. Але головне. Головне. Молодці, ребята. Обожнюю Хмельницький. Хмельницький, якщо є, якщо чуєте. Мої тьоми, обожнюю. Молодці, ребята. Так. Ну так, головне, друзі, відноситися до інших так, як ви хочете, щоб відносилися до вас. Оце найголовніше. Тоді зі Всесвітом все буде гаразд. І Всесвіт не буде мати до вас якихось претензій. А якщо, ото як кажуть, копати яму комусь, робити комусь гидоту якусь свідомо, ну, звісно ж, свідомо, буває, там трапляється щось непередбачуване, коли не хочеш, але трапляється, це інша справа. Але коли і свідомо якусь гидоту людині робиш, ото зі Всесвітом точно будуть проблеми. Ну так, я ж казала, вже не маленька дівчинка. І дещо знаю. Так що дещо побачила в житті. Так що головне не робити людям нічого плохого, поганого. А й відноситися так, як ти хочеш, щоб відносилися до тебе. І все буде добре. Оце такі правила, такі прості, але люди постійно їх забувають. Не знаю чому. Постійно намагаються обдурити. Ну, хто в що вірить? Хтось в Бога, хтось в Всесвіт, хтось в карму. Але обдурити нікого не вийде. Ні Бога, ні Всесвіт, ні карму. Нікого обдурити не вийде. Якщо ти робиш людям гидоту якусь, біду якусь, біль яку приносиш людям, осознано, навмисно, ну все, готуйся. У Всесвіту будуть до тебе претензії. І він не забориться, щоб їх висловити. Ну, якось воно так. І я ж кажу, я не один день живу на цій землі, і я бачила вже багато разів, коли карма, вона таки поверталася. І так смачно, так виразно, і що і ніяких сумнівів не залишалося. Так що так.
гарненько, зі всіма гарненько. Договоритися завжди можна, помиритися завжди можна. А коли ото починається всяка, не будемо такі міцні вирази використовувати, бо TikTok, взагалі соціальні мережі цього не люблять. Ну тож, тоді починаються проблеми з кармою. Да, а потім, а за що нас? Ну, ладно, не будемо. Не будемо. Повертаємося до в'язання. В мене в планах. Дякую, сонечко, дякую за вподобаєчки. В мене в планах стільки шкарпеток нав'язати, але ось нещодавно в ефірі Ютуба ми з дівчатками обговорювали шкарпетки, в'язані по спіралі. Я доволі давно задивляюся на ці шкарпетки. Вони мене підкупили, коли я натрапила в інтернеті на енциклопедію в'язаних шкарпеток. Дуже крута книга, вона є в мене на телеграм-каналі, зайдіть, погортаєте там стрічку, ви її знайдете. Не пропустите, там така величезний об'єм інформації такий. Не пропустите, дякую, сонечко, за вподобаєчки, що ви точно не пропустите ту книгу. Отже, я там побачила вперше ці шкарпетки, пов'язані по спіралі. Вони в'яжуться без п'ятки. Вони неймовірно прості. І при цьому вони, як пишуть, як кажуть дівчата, вони дають дуже гарну посадку на нозі. Мені дуже хочеться їх спробувати, але думаю, не варто пробувати їх з товстою пряжі. А тут я перебирала вчора речі. Я якось казала, що я перебираю речі двічі на рік. І ті, що я не носила ровно рік, ну, цілий рік я не вдягала, я віддаю. Я віддаю іншим людям, я вже їх не використовую. Ну, рік не носила, все, ну, нащо воно, ну, що буде лежати ще рік. Ну, я вже не, значить, я втратила вже всілякий інтерес до цієї речі. Ну, ось так, перебирала. І так я роблю двічі на рік, весною та восени. І ось я вчора перебирала речі і знайшла декілька своїх светриків, з яких я не те, що втратила інтерес до них, я з них виросла. Старшою стала, скажімо так, виросла трошечки, подорослішала. Ну так, м'яко кажучи. Ну ось. Донечка моя їх, були б на неї, але вона їх носити не буде. Її вони не цікаві, це не її стиль, не її цвітова гама, ну що. І ось в мене, навіть і без походу до крамниці, в мене виявилося два светрики на розпуск, і вони чудово, ні на що інше не підуть, але чудово підуть на шкарпеточки. І за товщиною ця ниточка підходить для того, щоб спробувати зв'язати шкарпетки по спіралі, які мене так заінтригували. І дівчатка мені писала в коментарях, що це дуже гарне, дуже гарні шкарпетки, дуже просто в'яжуться. Так, і не зважаючи на те, що у них немає п'ятки. Ось не пам'ятаю, я так докладно їх не досліджувала, цю тему, чи є там убавки на підйомі, чи немає. Але треба ще подивитися. Але, як я пам'ятаю, там взагалі отакий циліндрик такий, цікавий, по спіралі закручений. Ну, дійсно по спіралі. Спіраллю закручений такий. І хочеться випробувати. Ну, тут і саме те потрібне було доволі тоненькі ниточки. Дійсно, хочеться випробувати і зв'язати, що ж воно таке, шкарпетки по спіралі. Так. Як в мене вийде одна шкарпетка, так я обіцяю вам все розповім і все покажу, як завжди. Тож, друзі, підписуйтесь на мій канал, залишайте вподобаєчки, діліться моїм ефіром, діліться моїм профілем. Зберігайте мої майстер-класи, мої відео. Багато цікавої інформації. Не просто якісь відео для розваги на каналі, а у мене багато саме майстер-класів і корисної навчальної інформації.
Не просто там, що я пов'язала, що я буду в'язати. Це я просто сьогодні з вами вийшла потеревеняти трошки, бо ну, дійсно сумувала за вами. Ну так, трошки потеревеняти за таким, думаю, буду в'язати резинку. Все одно ж буду в'язати. Ну, думаю, вийду в ефір та потеревеню трошки. А на каналі саме багато інформації. Це не той канал, який взагалі весь побудований на тому, що в'язала, що купила. Що в'язала, що купила. Ну, то й гарно, але ж, ну, як на мене, нудно. Бо я така допитлива людина, я люблю дізнаватися щось нове. Так, цікаво, хто що пов'язав, але цікаво ще й навчитися чомусь такому дуже корисному. Ось це я поважаю. Я дуже поважаю дівчат, які знімають майстер-класи, які не шкодують на це час і свої сили, щоб пов'язати, щоб показати, пов'язати і зняти майстер-класи. Оце круто. Оце круто. Так, інші відео дають швидкі лайки і швидкі перегляди. Якісь там відео на кшталт «Ох, накупила пряжі на 3, 5, 10, 15 тисяч». Подивіться, яка крутезна. Ну, ось щось таке громке, гучні заголовки. І це так, і це дає доволі великі перегляди зачастую. Але мені це не потрібно, мені потрібне інше. І я знаю, що це забирає багато часу. Буває так, що, друзі, я ж і дуже рідко дивлюсь, ходжу чиїсь канали, тільки я вам відкрию маленьку таємницю. Чиї канали я дивлюся, дійсно дивлюся, бо часу в мене мало. Я постійно щось в'яжу. Я постійно знімаю якісь майстер-класи, відео, монтую, викладаю, а ще родина, і все це потребує багато часу. І тому залишається час подивитися тільки особливі канали, тільки ті, що мене дійсно інтересують, які мене цікавлять, це канали такі, як я сама. Ці, що щиро діляться інформацією, дуже творчі, дуже натхненні, дуже креативні, не схожі на інші, особливі. Нехай серед моїх підписок багато невеличких каналів, які навіть не досягли і 1000 глядачів. Для мене не це головний критерій того, що я буду дивитися канал. Ні. Для мене головний критерій, щоб людина була дійсно творча, дійсно креативна, дійсно ділилася і своїми знаннями, і своїм натхненням. Ось так. А там, що купила, що там, ну, пов'язала 20 пар шкарпеток. Ну, добре. Гарно. Ну що, ну так, я знаю, я це все скачаю, буду викладати на Ютубі. Хто додивиться до цього моменту, потім записи, закидає мене тапками. Але це моя така думка. Ну, ви не кидайте поки тапки. Я не бачу щось в коментарях тапок. Що вам подобається, друзі? Ну, я бачу вас доволі багато сьогодні на моєму ефірі, то, мабуть, я подобаюсь. А хто ще подобається? Які канали ви дивитеся? Кому ви віддаєте свою перевагу? От мені цікаво. Так, дійсно. О, батарея в мене. Ну нічого, ще на трошки вистачить. Та зрозуміло, я люблю телефончик. От мені цікаво. Так, я знімаю такі теж коротенькі відео, так, щоб ну, розважальні в форматі TikTok. Ну, звісно, ну що ж тут такий формат, треба відповідати формату, але намагаюся і використовувати довгі відео, ту можливість по 10 хвилин, яку дає TikTok. А що подобається вам? Вам подобаються більш розважальні відео, вам подобаються більш познавальні. Дуже цікаво. Хоча мені здається, якщо ви досі зараз зі мною, то, мабуть, це
Зайве запитання. Бо я тільки роблю, що щось розповідаю. Якщо б ви хотіли просто подивитися на процес і в тиші, то ви б зайшли до когось іншого, так? Вам подобається, що я постійно щось теревеню. Ну, я така балакуча, це правда. Так, це правда, і навіть не підозрювала за собою такого. Ой, втік мій клубочок, втік, втік, ану, повертайся. Вже залишилось того клубочку, але він, і він втік. О, вітаю всіх, хто щойно приєднався. Ти дивись, в мене вже мобілка скоро здохне. А друзі, а ви приєднуєтеся? Тож прям якось. Дякую, дякую, любий друже, за вподобаєчко. Щиро дякую. Мені дуже приємно, що вам сподобалося. Так. Вже мобілка скоро. Так. Ай, відмовиться працювати, а ви все приєднуєтеся. Ну, сьогодні цікавий, да, цікавий ефір. Вас багато і це приємно. Ну, це залежить, мабуть, від того, який день. Ну, сьогодні вдалий день. А то буває в ефірі зовсім нікого немає. Всі такі зайняті. Ну, звісно ж. Сезон такий. А, мабуть, я розумію, друзі. Вчора ж багато де, тільки що не говорила, вчора багато де пройшла гроза. І ще яка гроза? Мабуть, сьогодні не до роботи на городі, так? Багато ж хто працює на городі. Приходить з роботи, ще там працює, або взагалі тільки там, тільки на городі. А сьогодні після такої грози, коли все мокре, все дощик ретельно гарно полив, то там і працювати нема з чим, так? Тому можна і в інтернеті відпочити, так, друзі? Я вгадала. Тому у вас сьогодні так і багато, і ви такі щирі на вподобайки. Але не дуже щирі на співбесіду. Щось ви мені нічого не пишете. І багато вас, і вподобайки ставите, і профіли, так, ефіром ділитеся, так, і підписуєтесь, за що окрема подяка. Ось мої ж ви дорогенькі. Так, дякую ще раз за вподобайки. Але щось ви мені нічого не пишете. Оце так, і це сумно, друзі. Пишіть мені. Та будь-що, як ваш настрій? Чим ви займалися цілий день? Як пройшов ваш день? Не обов'язково ж нам тільки про в'язання спілкуватися. Ми можемо з вами взагалі непогано потеревеніти. Просто про щось гарненьке. Аби тільки про гарненьке, щоб не втрачати позитивний настрій. Так, дякую, скільки вподобаєчок, так приємно. Ось одразу бачу людину з гарним позитивним настроєм. Так. Так, друзі, багато вас і вподобають багато. Гарний, гарний сьогодні ефірчик, гарний. І ви сьогодні такі щирі, такі, так, такі душевні. Ось що називається, зайшла за гарним настроєм. І поділилася гарним настроєм, отримала порцію гарного настрою. Роботу не дов'яжу з вами, тому що ну багато. Я так хотіла сьогодні дов'язати, але ж я трошки вже втомилася. Кажу, що я вже і відео знімала, чого я сьогодні тільки не робила. Плани. От так виявляється завжди. Планів багато, але замало часу. Божечки, скільки вподобаєчок. Господи, ви стільки ставите мені вподобаєчок. Грін, у вас нік. Дуже приємно, дякую. Ну, напишіть хоч щось про себе. Дуже добра людина. Дуже цікаво. Так я ж кажу про що? По планів буває багато. Але часу не вистачає. В добі не вистачає часу, годин. Якщо пару годин додати, ще
Ще пару би годин поспати і пару би годин попрацювати. Ото було би гарно. Поспати обов'язково, бо якщо не поспиш, то нічого гарного то й не вийде. Нічого гарного і не буде. Що це маленький клубочок оцей, так і хоче від мене втекти. Мабуть, тому що дуже маленький вже залишився. Відчуваю, що все. Скоро його не буде. Трошки ще дов'язати резинку тут знизу, а потім на рукавчиках. І ще один проєкт я завершила. Це таке приємне відчуття. Я не можу вам сказати, що я більше люблю. Початок проєкту, процес роботи над проєктом, закінчення проєкту. Я можу сказати чесно, чого я не люблю. Ну, точно. Це все мені подобається. Але що я не люблю, так це після того, як я завершила проєкт, а його, щоб вам показати, треба гідно зняти. Це має бути гідне відео, гідне фото, потім все це обробити, змонтувати, викласти. Ось цю халепу я не люблю. Я люблю процес в'язання. Але потім ця робота мені не дуже подобається. Мені подобається знімати майстер-класи, розповідати, показувати. Але вже готову роботу, мені завжди здається, що я якось недостатньо класно, круто це показує. Є завжди така невпевненість, таке відчуття, що я недостатньо гарно показую свою готову роботу. Ось тому цей самий період мені в творчості мені не подобається, коли вже я маю показати вам все. У мене немає команди, хтось у мене колись питав, чи є у вас модератор, чи є у вас редактор. Нікого в мене немає, я все роблю сама, можливо, мені було б набагато простіше. Якщо б в мене хоча б був монтажер, ну, але ну якось так. Все поки що роблю сама. Не тому, що я така скупа і не хочу платити людям, а платую, тому що мені просто нема чим заплатити людям за таку роботу. А це робота, друзі. То знов втік. Ну ти подумай, ну. Знову він втік. Це робота. Це робота і бути редактором, і просувати чийсь канал в соціальних мережах. Це все робота, я це розумію. За це людина має отримувати гідну оплату. А ну, мені поки що за це заплатити нема чим. Можливо, згодом колись, коли-небудь. В перспективі у мене буде команда. 5 рядочків. Так, коли-небудь буде команда, я не проти цього, я тільки за. Дякую за підписочки, дякую. Я тільки за, щоб отримати команду гідно і щоб ця команда гідно мене презентувала і мої роботи, але ну ні, поки що ні. Якось так. Але куди поспішати? Це ж творчість. Це ж творчість, це не робота, я нічого за це не отримую. Так, YouTube прийняв мене до партнерської програми. Але це, ну, це смішно. Там річ йде про такі смішні центи, що просто. Тут взагалі то така велика тема. Якщо вам цікаво, то цієї темі, мабуть, треба буде виділити цілий окремий ефір. Ви мені ось зараз напишіть, якщо вам цікаво, бо я вже, мабуть, собаку на цьому з'їла. Я стільки всього читала, стільки всього вивчала, що стосовно просування в інтернеті, і все це вже не один рік цим цікавлюся. Що якщо вам цікаво, можна окремий ефір на це зробити і про це поговорити. Бо у нас іще є така тема спонсорства. Ну так, я стала партнером Ютубу. Ютуб надає багато можливостей автору. Багато. І те, що Ютуб платить автору, це не найголовніша частина заробітку автора. Далеко не найголовніша. Автор може свій мерч продавати,
тобто свій товар зі своїм логотипом. Рекламний товар зі своїм логотипом. Ну, таке може автор продавати. А може отримувати допомогу спонсорів. Тобто хтось може стати спонсором каналу. Але в нашій культурі я читала, до речі, це не тільки мої спостереження. Я читала статтю на великому сайті, і там теж говорили про те, що в нас немає цієї культури. Якщо в Сполучених Штатах, в Європі культура спонсорства в Ютубі, це нормально. І це не вважається ані чимось таким стидним, чимось таким негарним. А що стидно сказати, соромно сказати, станьте спонсором мого каналу. Адже ти працюєш. Це твій канал, це твоя робота, ти працюєш. Якщо ти продаєш майстер-класи і не вважаєш, що це соромно, то чому ти вважаєш, що соромно, щоб людина ставала спонсором твого каналу? Це не соромно, це нормально. І, до речі, якщо люди вважають, що там йде мова про якісь захмарні ціни, то найпростіший рівень спонсорства, наприклад, ой, дякую за подаруночок. Там найпростіший рівень спонсорства у мене на Ютубі починається з 35 гривень. Бачите? Це взагалі ніщо. Ну, на місяць, не на день, на місяць. Вас кава дорожче коштує, ніж спонсорство на каналі. Це не тільки у мене. У багатьох дівчат, які вже доросли до партнерської програми з Ютубом, в них усіх є ця функція спонсорства. Просто зверніть увагу, у них є ця кнопочка «Стати спонсором». Просто не заходили, не дивилися. І там перший, другий, третій, ну рідко буває четвертий рівень спонсорства. І це все дуже смішні кошти на місяць. Та не йде річ на один перегляд, на один день. Ні. Просто ти так, це навіть як сказати дякую своєму улюбленому автору, якому ти симпатизуєш. І ось так і виходить, у нас поки що немає такої культури. Люди поки що не звикли так дякувати людині, яка роботає, яка працює, щоб зробити гарний, якісний, цікавий контент. А від це теж праця. Не кожен все ж таки в змозі зробити якісний контент. Багато хто намагається, але не багато хто в змозі це зробити. І якщо ви підписані на людину і задоволеними і давно дивитеся, то на мій погляд сказати їй таким чином дякую, якщо вона вже отримала право бути в партнерській програмі Ютуба, то це гарно. То це просто і це нормально. Немає в цьому нічого сором'язливого якогось, соромного, господи. Заговорилася вже, друга година, я вже заговорилася. Так що, дівчата, якщо ось подумайте над цим сьогодні ввечері, якщо у вас є улюбленці на Ютубі, з якими ви спілкуєтесь, яких ви давно дивитесь, які вам подобаються, і в них є ця кнопочка «Стати спонсором», то чому б вам не стати спонсором? Якісь там 35 гривень, ну це в мене 35, перший рівень 35 гривень, ну це таке. У когось може 40, у кого може 25. Ютуб не ставить границі якісь. Просто зайдіть і подивіться. Я не кажу вже про мене. От зайдіть до тих, кого ви любите в Ютубі. Я знаю, що у вас є свої улюбленці. Ось зайдіть і подивіться. Якщо є, подумайте, поміркуйте над цим. Людині буде неймовірно приємно. І це буде такий неймовірний поштовх в творчості робити ще більше гарного контенту, ще цікавіше, ще більше віддачі. І все це залежить від вас, друзі. І всього-то за зовсім смішні кошти. Я кожен день дивлюся різних блогерів, не тільки в'язальних. Я новини дивлюся, я різні канали дивлюся, які не соромляться постійно нагадувати за спонсорство. І яким люди дуже часто новосним каналам люди не те, що давайте розграничимо, не те, що донати на ВСУ, це інше. А саме блогерам донатять
Тому що, ну, вони класні, вони новини класно передають, переказують, вони ж лише переказують новини. А ось ваші в'язальні подруги в Ютубі, вишивальні, швейні, будь-які подруги в Ютубі, які роблять якісний контент, який несе не тільки собі переказ якийсь новин, а який несе в собі смислове навантаження і корисну інформацію. Невже вони не заслуговують на те, щоб ви стали їх спонсорами? Ось, друзі, от наприкінці свого ефіру, а я, мабуть, буду закруглятися зараз, наприкінці ефіру я залишаю вас цією думкою про те, чи можливо стати спонсором не якогось чергового спікера на якомусь каналі новин і якомусь новосному каналі, а може стати спонсором на каналі дівчинки, яка щось гарненьке, таке, не тільки, так, не тільки дівчинки, не будемо тут розмежовувати, хлопці гарні речі роблять. Людина, яка з чимось таким гарним займається, не обов'язково щось продає, а тим більше, якщо нічого не продає і нічим таким не заробляє, а просто робить щось для вас. Просто контент гарний для вас. Ось подумайте, комусь роблять донати, комусь, знову ж таки, розмежовуємо границю, межу ставимо висуть, це окрема тема, я зараз не про це. Я про блогерів відомих, якісь там політики, там що, які саме їм донатять, саме їм спонсором на каналах стають. То може краще підтримати людей, які щось таке корисне роблять, а не просто новини переказують один від одного, один від одного. Ці новини гуляють. От ви побачили останнім часом 20 блогерів, і у всіх одні ті ж новини один до одного ходить. Один пішов першому, перший другому, третій к першому. І ось то воно так ходять, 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 якусь там теревенять, чухню якусь. А люди їм спонсорами стають, і люди їм платять. За що? Так ось зайдіть, дівчинці, яка сказала вам, як гарно зв'язати светрик, як гарно зв'язати сумочку, як гарно зшити піжамку вашій дитинці. І станьте їй спонсором. Підтримайте цю людину, яка в цьому житті робить щось дійсно корисне. Ну, це мій такий погляд. Ось цією думкою на вечір я вас і залишаю, друзі. Бажаю вам тихого, мирного вечора, щоб все у вас було гарно, злагоди в вашому домі, злагоди в вашій родині. І до наступного ефіру.